Звідки ти? Звідки ти? Чорна валку. Чорна валку. Пташина зграє. Пташина зграє. Звідки ти? Звідки ти? Чорна валку. Пташина зграє. Пташина зграє. Пташина зграє. Капелане, звідки ти? Мешканці міста, звідки ти? Якого немає, пташина зграє. Ми капелане, мешканці. Прийшли сюди, принесли по покору і в тому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Прийшли сюди. Принесли покору і в тому, передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза, в кожного з нас тепер в руці дорожня валіза. Наше місто було з каменю та заліза, в кожного з нас тепер в руці дорожня валіза. Попіл, зібраний під прицілом, тепер навіть у наших снах пахне горілим. Жінки в нашому місті були дзвінки, без турботи їх манці вночі торкались безлатні жінки вона.
нашому місті були дзвінки безтурботні, їхні пальці вночі торкались без одні. Скажи, чому спалили наше місто? Скажи хоча б, що це було ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи взагалі, скажи хоч щось, що не буде сказано в новинах. А наше місто було з каменю та заліза. Кожна з нас тепер в руці дорожня валіза. А жінки в нашому місті були дзвінки і безтурботні, їхні пальці вночі торкались безодні. Джерела в місті були глибокі, наче жили, церкви були просторі. Чорна вогонь.